близько 900-950 тисяч гривень. При тому, що новий тролейбус коштує 4,5 мільйони гривень. Три нових плюс капітальний ремонт. Тобто це максимальний розвиток і ремонт нашого електротранспорту. Для того, аби електротранспорт і комунальний транспорт був максимально комфортним. Аби приватний транспорт прорвав конкуренції з комунальним транспортом в частині комфорту. Ми сьогодні маємо гривень 50 на тролейбусі. Це найнижчий тариф в країні. І ми повинні зробити все можливе, бо комунальний транспорт, маючи найнижчий тариф, був максимально комфортним. Хоча ми розуміємо, що ми будемо мати десь у 2016 році 12-15 мільйонів дотацій міського бюджету на те, що у нас найнижчий тариф в Україні. Ми плануємо, і я думаю, ти теж в презентації побачили, надати максимальну допомогу навчально-освітнім закладам.